Студенти педагогічного університету, майбутні вчителі трудового навчання, люди активні й творчі. Протягом навчального року на практичних заняттях вони створюють різноманітні речі: картини, одяг, посуд, прикраси. З найкращих робіт самі ж студенти створюють виставку, аби чернігівці помилувалися творами декоративно-прикладного мистецтва, а їх автори отримали хоч трохи визнання, так необхідного для будь-якого майстра. У нас тут представлено дуже багато напрямів. Це і бісероплетіння, і вишивка бісером, це і розпис по тканині, це і вишивка стрічками, художні вишивання, українська вишивка, моделювання і оформлення одягу. Все дівчата починають, що дійсно від конструювання, моделювання одягу, пошиття, а потім ще оформлення, а потім вони ще і ставлять самі дефіле. Тобто це все роблять наші дівчата. Представлено різьблення по дереві, ажурне випилювання, кукли-мотанки, ляльки-мотанки, дуже популярні, як і зараз. Також світильники в народному стилі. Виставку в основному складають роботи студентів. Але ж без творчих викладачів неможливо виховати творчих учнів, чи не так? У нас наш викладач, кандидат, дуже цікаво, що він кандидат психологічних наук, він сам практикуючий психолог, він ще і поет, і співак, але зараз його нове захоплення – це гончарство. Він, знову ж таки, всі етапи цієї роботи робить самостійно. І сам круги робить, і пічки викладає, і сам глину добуває. То мені дуже подобаються його нові роботи, вони дійсно є унікальними. Не останню роль у організації виставки зіграв студентський деканат та студентський парламент університету. Вони самі шукали приміщення, домовлялись, допомагали розміщати роботи в залі. Деякі з них і є авторами робіт. Нещодавно я почав різати ікони, десь рік або два тому. Ось виконані так, вони з різного матеріалу, по-перше, виконані. Прислали, там є вільха, осина, липа. З різних технік. І в різних техніках вона виконана. Ну, це взагалі плоскорельєфне різьблення. Картини зготовлені з сольоного теста. Дуже цікава техніка. В принципі, не складно. Може кожен вдома цим займатися, якщо буде бажання. Ну, процес зготовлення теста дуже прост. Пропорції просто стакан муки на полстакана солі. Кожен може, є бажання, будь ласка. Не складно. Цьогорічна виставка присвячена 100-й річниці створення Чернігівського учительського інституту.